Спеціалісти з великим багажем знань та досвіду займаються з дітьми з особливими освітніми потребами. Нещодавно учні з батьками прийшли до ІРЦ на звичні заняття, а потрапили на справжнє свято. За участі фахівців центру та волонтерів громади тут відбувся благодійний проєкт під назвою «Окрилені любов'ю». День людей з інвалідністю відзначає Україна і також наш заклад. Ну, звичайний робочий день, дітки з батьками приходять на окреційно-розвиткові заняття, а їх тут чекає невеличкий сюрприз. Підготували фахівці майстер-класи для наших діток індивідуальні. До милої, до двора, мила моя, стань руї, мила моя, стань руї, поглядай на дворі. Заховали людське щастя, так? Да. Що казали мудреці? Щастя людини буде заховано. Де? Не. У серці. Не забула й про батьків. Їх частували гарячими напоями, а матусі, бабусь, дівчата-волонтерки зробили справжніми красунями. Я викликалася як волонтер допомогти мамочкам стати красунями на один день, щоб вони відчули себе вільними, щасливими. Мами були просто в захваті, це, звісно, їхні емоції були непередаваємі. Дуже вони були раді, ми, звісно, також дуже раді за них, що їм все сподобалося. Бабуся одного з учнів центру каже, що з такими дітками займатися вкрай важко. Однак тут завжди раді їх бачити і готові допомогти. Добре, коли діти здорові. Ай, слава Богу, дякувати Богу, що зробили. Весь час нас чекають, чим можуть, виручають, допомагають, відпочивають тут, доки займаються. Наприклад, я дуже задоволена. Після наведення марафету і майстер-класів на діток і батьків чекала святкова фотосесія на символічній крилатій локації. Ідея така, щоб ці мами, родичі, які займаються з дітками з особливими потребами, вони є насправді земними ангелами. Тому наша фотозона має крила, а кожна мама, стоючи там, ми бачимо, що вона є тим ангелом, який охороняє ту дитинку у цьому світі, адаптовує. І дарує свою любов, додає пані Євгенія. І сподівається, що цей проєкт подарував моменти радості та додав яскравих фарб в життя батьків і діток з непростою долею.